Ми ростемо і підбираємо собі такі образи серед народної творчості, серед мультфільмів, які пасують нашому характеру. От цікаво, ціле покоління виросло на мультяшках, де кіт б'ється з мишкою, де заяць б'ється з вовком. І оця настільки некомандна гра породжує, мені здається, насилля і свавілля. Постійний конфлікт. Да, я проти. Ми тут з Лівчуком заговорили про те, що Тому і Джері сьогодні 78. І я от просто у 1940 році вперше на екранах з'явилася ця парочка. Ми сьогодні святкуємо їх день народження. Вони вже старікашки такі собі, знаєте, але ще живуть, непогано себе відчувають. Я з задоволенням деколи дивлюся. Хоча я виріс. Ти дивишся, ну що там з задоволенням? Вони оспівують те, що треба бити одне одного, гасити. Ну що в цьому такого? Я от зараз, панове, і перед вами, і перед Юлією, от поставлю такий маленький експеримент. От ти не знаєш, я її не попереджав. Спробуй відгадати, про що йдеться мова. Я називаю просто назви серій. Так. В городському парку, на дорозі, на стадіоні, в деревні, на сеновалі, в цирку, в музеї, в домі юного техніка. Саша, якщо ти хочеш зараз зобразити еротичний на якийсь пляже, голос, як в сказці. Репетируй краще, Сашко. Ну, не на помічай. Курорті, на дачі. Про що я? Що це назви яких серій, якого кінематографічного шедевру мультяшного? Окей. Ну, погоді! Да. Да. Я виріс на «Ну, погоді». Нам, радянським дітям, про Тома і Джері було невідомо. Періодично тільки на вклейках, тих от вкладишах, в жувачках, ми бачили зображення цих дивних персонажів і не розуміли, що воно таке. Це вже потім. Я виріс на «Ну, погоді». Розумієш? І в тих всіх серіях «Ну, погоді», що я бачив в дитинстві, я завжди був на боці волка. Я ненавидів зайця, тому що він якийсь хлюпік, якийсь такий зразковий. Такий ботан. Да, ботан, такий, так. А от Вовк завжди стиляжний, з цигаркою. В нього протесний, да, так, такий? В нього, да. Він пасіонарій, в нього проблеми з мінтами, там в деяких серіях його мінти забирали. Подивись на нього. Ага. Ну, красунчик, як на мою думку. Так. Завжди вдягає. А заяць, ну, якийсь такий, от, подивись, це фрагмент з тої серії, де його забрали мінти. Причому ведмеді грають мінтів, я тепер розумію, натяк, чия тотемна тварина, ведмідь. Угу, розумієш? Угу. Ну, недаром кажуть, що Росія, як там, стосовно Європи, окей, забув. От, дивись на цей фрагмент. Господи, напує котика. Я вам більше скажу, що в Російській Федерації зараз по-особливому ставляться до цього шедевру, на якому я виріс і всі представники мого покоління. Значить, в опросі, зараз, в кінці августа 2012 року, після обсуждення в ВГТРК, це телебачення, російська категоризація мультфільма в соответствии со вступающим с первой тридим, значить, законом о защиті дітей от інформації, причиняющей вред их здоровью и развитию. В интернете появилось сообщение о том, что якобы принято решение отнести «Ну, погоди» из-за сцен насилия или курения к категории 18+. И показывать по телевидению без купюр только после 23:00. А министр, значит, главный санитарный врач Российской Федерации Геннадий Онищенко высказался, что отрицательные персонажи мультфильмов и кинофильмов курить могут. В качестве примеров таких персонажей он привел Джеймса Бонда и волка из мультсериала «Ну, погоди», назвав при этом волка негодяем. А Джеймс Бонд для него просто злодей и антигерой. Не знаю, мені він подобається. Да, бачиш, ну, кому що? Знаєш, оці всі образи, психологи кажуть, вони потім назавжди з нами. Мене вони вичислили, що я там на Пітері Пені зросла, тому я така, типу, знаєш, проти системи. Але потім я підріс, і десь кілька років тому, знову ж таки, потрапивши на одному з телеканалів на чергову серію, ну, на чергову якусь там серію цього серіалу про дивні стосунки вовка і зайчика. Розумієте, з погляду, з точки зору сьогоднішнього часу, після всіх тих харасментів, скандалів сексуальних, мене от цікавить питання, про які такі стосунки тут йдеться мова? От навіщо вовку був потрібний цей заєць? Судячи по, значить, образах, вовк – це такий мужик вже дорослий, а заєць – це дитина. Педофілія. Ну, так, в дійсності. Дивись. Ну, от він залишається до дитини, ви розумієте? Там жодним чином, в жодній серії не було вказано, що нібито він в своїх мріях, вовк, значить, десь там щось думав про те, щоб з'їсти зайця.
Ні, він просто чомусь його постійно переслідував, використовуючи всі. А з іншого боку, прикинь, як огидно, якщо зараз з'ясується, що по сценарію цю мутацію теж 45. Ну тоді це інший ахтунг, ви розумієте? Це просто мерзко. А якщо це зайчиха, це, вибачте, теж якось не камільфо. А може це зараз трансгендер? Ми не знаємо, тому що зараз в наші часи ну не треба так от статево. Уявляєте, до чого ми вже докотилися, що ми вже не можемо дивитися мультик мого дитинства без цієї брудної от аналітики? Да. Це страшно. Вітаємо Тома і Джері. З ними теж потрібно розібратися. Ну і Вовка з Зайцем теж, як їхніх послідовників. Ми повернемось.